Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. І спочатку, як завжди, наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. У неділок 23 січня ми розповіли про патріотичний флешмоб до Дня Соборності, який влаштували у Миколаєві. Кілька сотень містян взяли за руки та утворили живий тризуб. Таким чином привітали Україну зі святом – Днем Соборності. На головній площі Миколаєва соборні почали збиратися заздалегідь. В руках плакати з надписами «Єдина Україна», одяг прикрашений державною символікою. В Україні проживає понад 42 мільйона жителів, і кожен може стати жертвою дискримінації. Як зробити країну толерантнішою, обговорювали на тренінгу «Мова ненависті» та «Злочини на ґрунті ненависті». В рамках проєкту «Разом проти насилля» або «Висвітлити проблематику» Миколаївський благодійний фонд сприяння розвитку демократії «Відродження України» запросив на тренінг. Вівторок, 24 січня, у прокуратурі Миколаївської області підбили підсумки роботи за 2016 рік. Визначили пріоритетні напрямки діяльності в році поточному. Прокурори розповіли журналістам на підсумковій прес-конференції, що 2016 рік був багатим на резонансні справи – побиття у Кривому озері, затримання екс-заступника губернатора Миколи Романчука, мажори на Соборній, низка жахливих дорожньо-транспортних пригод, де загинули люди. Головний прокурор Миколаївщини Тарас Дунас повідомив, область за підсумками минулого року посіла 8 місце з розкриття злочинів. Середа, 25 січня. Фонд розвитку Миколаєва на базі кризового медіа-центру організував круглий стіл із представниками громадських об'єднань регіону. Обговорювали моніторингові звіти та можливість місцевих громад контролювати бюджетні кошти. Зустріч відбулася в рамках проєкту «Ефективність і прозорість місцевих бюджетів під контроль громад». Реалізується за підтримки Вашингтонського національного фонду підтримки демократії. Підсумки роботи підбивали і медики. На підсумковій колегії проаналізували ефективність нововведень, обговорили проблемні питання та визначились з завданнями на поточний рік. Грузія – країна, де завжди нам раді. Під такою назвою в обласній бібліотеці для дітей усіх охочих ознайомили з історією та красою Кавказу. Окрім розповідей та відеороликів, демонстрували справжні грузинські танці. Яскравий та пізнавальний захід створили у театралізованій формі. Головні персонажі – цариця Тамара та дівчинка, яка не бажала вчитись. Четвер, 26 січня. Село Богданівка Доманівського району, Миколаївський Бабин Яр. Тут у часи Другої світової війни було розстріляно тисячі євреїв. Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту богданівці вшанували пам'ять загиблих. Прийшли жителі села та гості із Миколаєва. В обласній бібліотеці для юнацтва в рамках бенефісу молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів» відбулася зустріч студентів Миколаївського політехнічного коледжу з художницею Світланою Чебановою. Співробітники бібліотеки започаткували цикл заходів для ознайомлення школярів та студентів з молодими лідерами – людьми, які вже мають досягнення в своїй сфері діяльності. Шанувальники поезії та читці могли показати свої вміння на сцені. В Миколаєві відбувся перший конкурс патріотичного вірша та пісні імені В'ячеслава Козлова. Журналіста, поета В'ячеслава Козлова не стало півроки тому. Аби вшанувати пам'ять відомого миколаївця, регіональний літературний клуб «Фенікс» за підтримки Агенції розвитку Миколаєва вирішив організувати конкурс, де б звучали не тільки вірші цього автора, а й інших українських авторів. П'ятниця, 27 січня. Перенесли питання про розміщення реклами та погодили інвестиційну програму «Миколаївводоканалу». Такі результати чергового засідання виконкому Миколаївської міської ради. Зняття з порядку денного одного з ключових питань про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами в Миколаєві здивування ні у кого не викликало. Міський голова відправив його на доопрацювання. Одна з причин – недостатньо підготовлена документація. Більшу зацікавленість викликала інвестиційна програма на 2017 рік комунального підприємства «Миколаївводоканал». Навчити людей, особливо військових, не втомитися любити. Такий меседж двох книжок «Соня Хита» «На ріках Вавилонських», які презентували в Миколаєві.
Це думки про повернення військового капелана Української греко-католицької церкви Андрія Зелінського. Презентація його книг відбулася в обласній бібліотеці імені Гмирьова. Субота, 28 січня. Ми розповіли, як в Миколаївській школі-інтернаті номер 5 відкрили новий комп'ютерний клас. Вихованці навчального закладу отримали ще більше можливостей для здобування знань за допомогою сучасних технологій. І Миколаївський баскетбольний клуб «Миколаїв» виборов довгоочікувану перемогу баскетбольного клубу «Запоріжжя». Супернику під час матчу не вистачило лише одного очка. Половину першого періоду команди лідирували по черзі, суперник Корабельов постійно мав перевагу, втім миколаївці виявилися спритнішими. Майже 100 років тому поблизу станції Крути, що в 130 кілометрах від Києва, відбулись сумні події. 400 київських курсантів та козаків дали бій багатотисячній Червоній гвардії під проводом офіцера Муравйова. Тоді загинуло чимало юнаків. Сьогодні в нашому місті вшановували пам'ять загиблих. Далі матеріал Дениса Костенка. У неділю о 12-й біля пам'ятника Небесній Сотні зібралися представники різних партій, волонтери, небайдужі городяни задля того, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут. Які 99 років назад полягли в боях з російськими військами під станцією Крути. Я думаю, що українці пробудилися і сьогодні до них повертається і історична пам'ять до своїх історій. В заході взяли участь представники міської та обласної влади. Відбувся молебень та покладання квітів. Схилили голови у хвилині мовчання. Дуже важливо, що саме сьогодні, 99-ту річницю бою під Крутами, ми сьогодні в селі Калинівка Миколаївщини хоронимо одного з наших синів, найкращих синів України, який загинув зараз на Сході. Символічно, бо він також був молодим, як і ті хлопці, які загинули в бою під Крутами. Українців дуже коротка пам'ять. Ми завжди кажемо, коли згадуємо про тих, хто загинув, що вічна їм пам'ять. Але українців насправді дуже коротка пам'ять. Нам потрібно пам'ятати про те, що відбувалося в нашій державі. І дуже важливо пам'ятати про те, що лише в єдності, лише будучи єдиними, лише будучи міцною державою, в якій поважають один одного і люблять особистість, ми можемо жити в нормальному майбутньому. Тому країна, яка не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Тому пам'ятаємо і вічна пам'ять тим, хто загинув. Денис Костенко, Юлія Кускова, крапки над «і». І зараз у нас в студії гість Оксана Господаренко, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії та археології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Доброго вечора, пані Оксано. Добрий вечір, пані Марія. Будемо з вами обговорювати саме ті події майже сторічної давнини. Бій під Крутами. Хотілося б дізнатися про історичні факти, адже дехто впевнений, що навколо подій занадто багато міфів з часом і перекручених фактів. Тож, ваша думка? Дійсно, події під Крутами, 99 років, які сталися тому, це досить складний період в історії України, і це радше один якраз тих, одна з тих подій, які дійсно зміфологізовані практично від самого початку, тому що історичних матеріалів, мемуарів, спогадів учасників, які є, вони інколи суперечать один одному, містять певні неточності, в залежності від того, яку сторону представляли учасники відповідно тих подій. Беззаперечним є, власне, той факт, як ви і сказали, коли 400
бійців з української сторони протистояли багаточисельній армії Муравйова. Там кілька тисяч. Так, там їх було кілька тисяч, власне, і українців було трохи більше від 400 до 500, і плюс якраз... Ну, той... різниця все ж таки суттєва. Але різниця все таки суттєва. Ну, власне, треба, якщо говорити про чисельний склад від української сторони, ми трошки визначилися з боку російських, з боку радянських сил, звичайно, їх було дуже багато, але варто враховувати те, що безпосередньо в самому бої під Крутами брали не всі 6 тисяч Муравйова, близько півтори, ну, можливо, трошечки більше. Інші залишалися в Бахмачі, да, так би мовити, трохи на відстані від самої станції Крути. І те, що відбувалося безпосередньо на самій станції, дуже важко піддається реконструкції, відповідно, через відсутність матеріалів. Дійсно, в цій битві брали участь саме молоде покоління, молода інтелігенція новонародженої Української Народної Республіки, а не вишколені бійці, які пройшли там, наприклад, бої Першої світової війни. Ці учасники... А чому так сталося? Власне, тривала Перша світова війна, і ті офіцери і бійці, які мали досвід, залишалися, вони ще залишалися здебільшого на передовій, формувався український фронт, тобто українізувалися військові частини. А от безпосередньо в Києві формування української армії відбувалося для Української Народної Республіки надто пізно. Якщо говорити мовою фактів, то офіційно до створення армії Української Народної Республіки Українська Центральна Рада прийшла тільки 26 грудня, коли видали декрет про створення армії УНР. Тобто весь цей час від березня 1917 року Україна практично не мала власної армії. І для Центральної Ради це була ненагальна проблема, яку треба було вирішувати. І те, що сталося під Крутами 29 січня 1918 року, оця трагедія, до якої ми звикли, да, оцей бій, в якій українська сторона програла, це є результат тої політики, яку проводила Центральна Рада. Вона небагато уваги приділяла створенню української армії, вважаючи, що війни з Росією, власне, не буде. Але зміна ситуації політичної в жовтні 1917 року і прихід до влади більшовиків дійсно кардинально змінив співвідношення і стосунки між українською і російською стороною. Україна не врахувала ті суттєві зміни, які сталися створенням радянської Росії. Дійсно, тут є дуже багато паралелей. Наприклад, Володимир Виниченко, тодішній генеральний секретар, він вважав, що війни з Росією не буде, тому що це, власне, два братні народи, і ніколи соціалісти Росії не будуть воювати з соціалістами України. Ну, тобто, ніколи не буде воювати Україна з Росією. Угу. Тому для Української Центральної Ради не було першочерговим завданням створити власну армію. Армію розглядали радше як поле для агітації української ідеї утворення Української Народної Республіки і утворення, потім проголошення незалежної, відповідно, України. І, ну, навіть пропозиції того ж самого Петлюри, про що він говорив трохи раніше, вони залишалися трохи осторонь. Да? Тобто, фактично до грудня місяця Українська Центральна Рада не вважала, що треба створювати власну армію. І те, що сталося під Крутами, це є якраз результат такої недалекоглядної політики, яку проводила Українська Центральна Рада. Ну, власне, студентів, які загинули, дехто із сучасників того часу називали жертвами урядової легковажності. Так, в цьому сенсі, звичайно, вже коли Українська Центральна Рада повернулася до Києва, власне, це була певна така проблема, що втрата бій під Крутами призвів до втрати пізніше Києва, який зайняли більшовицькі війська під проводом Муравйова, а потім повернення Української Центральної Ради до Києва вже в березні місяці. І одразу фактично Центральній Раді дійсно почали закидати її політичні опоненти ось цю неуважність і недалекоглядність, фактично, створивши такий культ жертв
молоді, яка от полягла під станції Крути. І це дійсно і опоненти Центральної Ради, і опоненти просто Грушевського, і далі опоненти Петлюри, і самого Винниченка постійно закидали їм цю проблему вже тоді, навіть коли і Винниченко, і Петлюра очолювали директорію УНР, коли ситуація була вже в 19-му році значно гірша. Ну, власне, історичні наслідки цієї битви. Звичайно, цю битву варто розглядати не лише як окремий аспект цієї першої українсько-радянської війни 1917-18 років. Варто говорити про і брати більш ширший відповідно аспект, тому що не зовсім до певної міри цю битву можна прив'язувати до міжнародної ситуації. В цей час йшли переговори в Брест-Литовську, і Українська Центральна Рада намагалася укласти і прагнула укласти договір з країнами Четверного Союзу, в першу чергу з Німеччиною, про припинення військових дій, про відповідну допомогу з боку Німеччини для боротьби з радянськими військами. І утримати відповідно Київ до моменту підписання Братського миру було важливо. У той бій, який стався на станції Крути, це ледь не перша така битва, в якій українська сторона чинила опір. До цього часу більшість міст, ну, наприклад, ту ж саму Полтаву чи ту саму станцію Бахмач, радянські війська зайняли практично без бою. Під Крутами була перша відсіч. Перший бій, який дала українська, молода Українська Народна Республіка, зазнавши таких величезних втрат. Це з одного боку і в історичному значенні наслідок важливий як взірець для поведінки молодого наступного покоління, але в той же самий час і приклад політикам, які проблеми варто розглядати в першу чергу і не відкладати, в тому числі такі важливі питання створення армії, функціонування армії в такий складний період. Що ж, на жаль, наш час вичерпано. Я дякую за надзвичайно цікаву розповідь і на таке розвінчення міфів певних. Дякую за те, що завітали до студії, знайшли час у вихідний день і на все добре вам. Дякую за запрошення. Ну, а ми продовжуємо. Скалічені душі, перервані життя. Село Богданівка Доманівського району – справжній Миколаївський Бабин Яр. Тут у часи Другої світової війни було розстріляно сотні євреїв. Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту вшанувати загиблих прийшли жителі села та приїхали гості із Миколаєва. У роки Другої світової війни на території села було створено концтабір, в який румунські окупанти із різних регіонів тоді ще Радянського Союзу почали зганяти мирних жителів. Серед них левову долю становили євреї. Їх шлях пролягав через Одесу, Березівку і Доманівку. 23 дні, голодні і знесилені, полонені пішки прямували до місця страти. Незважаючи на лютий холод, жертв німецького свавілля розмістили у літніх куріннях для свиней та просто неба. За спогадами одного із уцілілих, умови життя в'язнів табору були жахливими. У свинарнику, де раніше розміщувалось 200 свиней, знаходилося близько 2000 людей. Спали на прілій соломі, їжі й води були позбавлені. Згодом прибув каральний загін. Табором прокотився неспокій. Страту було призначено на наступний день. На місце розстрілу роздягнених людей гнали групами, підштовхуючи ударами прикладів і металевих палець. Вбиті, а частіше тільки поранені жертви падали в яр, де вже палахкотіло величезне вогнище. Щоб приховати сліди жахливого злочину, нацисти спалювали тіла. Тільки протягом першого дня було розстріляно близько 300 людей. На сьогодні стоїть завдання і перед нами, як перед місцевою владою, перед всіма жителями зберегти цю пам'ять, розказати всім українцям, європейцям про ту трагедію страшну, яка відбулася тут у листопаді 41-го року. Ми сьогодні для того, щоб вшанувати велике страждання нашого народу і велику пам'ять, яка народжується саме тут, на берегах нашого Південного Бугу. Пам'ятний знак на місці трагедії встановили у 90-х роках минулого століття. Значних зусиль до цього доклав Яків Маніович, колишній полонений, якому дивом вдалося вижити. Він виділив кошти на спорудження меморіалу.
Останнього разу він був 2009 року. Міжнародна делегація спільноти єврейства, самого Ізраїлю, бо він мешкав в Ізраїлі. І це він у нас побував восени, а вже взимку помер. То він був напрочуд вражений тим, що не дорослі представляли оцю трагедію, а знали діти місцевої школи. Також у нас побували делегації, це 2011 року. Із Одеси, Лейпцига і також Великої Британії присутні були, Сполучених Штатів. Аби привернути увагу українців до масштабів трагедії на пагорбі, де відбувалися ці страшні події, планується спорудити меморіал. За ідею послугувала реальна історія сільської вчительки Рози Абрамовни, яка ціною власного життя намагалася врятувати дітей від розстрілу. Також на території села хочуть збудувати антивоєнний молодіжний центр, де проводитимуться семінари, симпозіуми, конференції на дану тематику. Подібні центри зараз існують у Польщі. Сьогодні ми починаємо робити мотель в масштабі. З допомогою друзів і партнерів закуплено обладнання, і ми приступаємо до реалізації реальної моделі пам'ятника. Ми повинні зі свого боку робити все, щоб пам'ятати про це, щоб місце ненависті, місце нелюдським діям не було в наші часи. Тому казали про те, що необхідно робити меморіал, і я підтримую це. І з сьогоднішнього дня візьму це, скажімо так, за основу для того, щоб такі місця, які є сьогодні в Миколаївській області, знали про них вся Україна. Богданівка – місце страти понад 120 тисяч людей, серед яких близько 55 тисяч євреїв. Для того, щоб зрозуміти і усвідомити весь жах та біль, який пережили полонені, щороку 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, жителі села влаштовують пам'ятну ходу до меморіалу. Для того, щоб не тільки дорослі, але й діти знали про страшну трагедію, що відбулася на схилах Богданівських пагорбів. Я вважаю, що потрібно розглядати і передавати, тому що це дуже потрібна частина для нашої пам'яті, яку ми повинні знати навіть в майбутньому і згадувати про це постійно. Це займає дуже вагоме місце в нашій історії, тому ми повинні вшановувати пам'ять цих загиблих євреїв, адже вони є невід'ємною часткою, трагічною сторінкою в нашій історії. На території сучасної України у роки Другої світової війни існувало 150 концентраційних таборів. На цих безупинних конвеєрах смерті було загублено сотні тисяч життів. Сьогодні на їх місці створено музеї та меморіальні комплекси, аби людство ніколи не забувало про одну із наймасштабніших трагедій минулого. Кача поди сині, плине кача поди сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, крапки над «і». І зараз у нас в студії ще один гість – Михайло Гольденберг, голова обласної єврейської громади. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Михайло, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту визначають 27 січня. Чому саме цей день? Цей день Організація Об'єднаних Націй обозначила як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, прив'язав його к даті освобождения концлагеря Освенцим. И вот с тех пор этот день ежегодно отмечается всем цивилизованным миром, ну, в том числе и это происходит у нас в городе. Наши общественники, разные организации, и национально-культурные, и представители администрации ежегодно обращаются к установленному на Херсонском шоссе, на кольце Херсонском, памятник уже там Холокоста, это тем николаевцам, которые были уничтожены в августе 41 года.
И это уже продолжается много лет. Но у нас есть еще одно место рядом, недалеко от этого памятника. Это остаток вот того большого еврейского кладбища, куда были согнаны эти 10 тысяч человек перед расстрелами. Это интернациональное кладбище, вот такой маленький островок памяти. Вот эти два таких мемориальных места, которые на сегодня есть у нас. Если поговорить вот немного о кладбище, насколько я знаю, там, ну, оно сейчас в таком не очень хорошем состоянии. Каковы перспективы, что там будет порядок? Вы знаете, тут как бы можно этот вопрос разделить на две части. И насчет порядка, и насчет состояния. Дело в том, что это кладбище уже в течение последних нескольких лет постоянно привлекает внимание наших волонтеров. И оно действительно заброшенное и запущенное по простой причине, потому что как-то оно выпало из внимания нашего коммунального хозяйства, к которому оно относится. И там просто приют для бомжей. Там местные жители одно время даже забрасывали туда мусор. И вот мы, ну, усилиями нашей молодежи, родителей, провели около 10 воскресников, очищая это кладбище. То, что касается внешнего его вида, состояния, конечно, не сравнить с тем, что было года 3 назад. Вот. Но есть разные формы вандализма, и тот, который, скажем так, применен к этому кладбищу, выглядит внешне вроде бы, ну, не страшно. Вот. Но по сути своей это действительно форма вандализма, когда оно обнесено забором для, ну, скажем так, для места торговли автомобилями. И я уже не говорю о юридической стороне этого вопроса, я думаю, это большая тема, сегодня, может быть, даже и неуместно о ней говорить, но я думаю, что все-таки городские власти придут к правильному решению, этот забор будет снесен, место отца не действительно мемориальным. И также, как внимание властей, конечно, городских должно быть, ну, обращено и к памятнику, о котором я говорил, да, потому что уже много последнее лет... время, да, часто акты вандализма. Очень часто, эти акты вандализма, и до сих пор ни освещения, ни установлено дополнительные, ни камеры наблюдения. Вот, ни маршруты патрульной службы. И вот даже в конце прошлого года оно было очередной раз варварски изуродовано. И, кстати, к началу вот этого дня памяти Холокоста так и не было до конца очищена вот эта, да, доска. Ну, будем надеяться, что все это будет установлено на свои места. Если говорить о... Возвращаясь к Холокосту, к теме Холокоста, количество жертв в целом за годы Второй мировой войны порядка 6 миллионов. 4,5 взрослого населения, 1,5 дети. Ну, цифра, которая, в принципе, в голове не укладывается. Такое количество людей просто уничтожить ни за что. Если говорить о Николаеве, Николаевской области, сколько людей здесь погибло? На территории Николаевской области погибло около 200 тысяч человек. При этом... Тоже цифра, значит, за пределами понимания. Вы понимаете, эта цифра действительно за пределами понимания, потому что работала просто машина уничтожения. Если посмотреть фотографии, записи этих концлагерей, этих бабьих яров, этих рвов, канав, куда просто нередко и живых людей, особенно детей, забрасывали и зарывали, то просто сердце обливается кровью. Это невозможно себе представить, ну, обычно нормальному человеку. Но, тем не менее, эта машина работала, и надо сказать, что на территории Николаевской области, вот эта цифра, которую я сказал, около 200 тысяч, большая часть тех, кто погиб в Богдановке, в Доманевском районе в целом, mm-hmm. потому что это были... евреи, которые гнали из Одесской области, из самой Одессы, из Молдавии и из прилежащих районов, вот ныне Николаевской области. И вот эта цифра 54 600 человек в Богдановке, конечно, страшная, просто невероятная. И многие годы и николаевские власти, и областные высказывали мнение, что там должен быть мемориал. Мы, более того, мы пытались привлечь внимание тех же самых одесситов, кишиневцев, писали письма, в том числе и еврейские организации, и на тот момент это отдел
национальностей и религий, угу. тоже подключился к этому, и мы за подписью губернатора направили письма. Но, к сожалению, никакой реакции, никаких ответов, и на сегодняшний день я так чувствую, что это все ляжет на наши плечи. Конечно, нужно этому уделить внимание, и там должен быть достойный мемориал. Я смотрю, вы книгу с собой взяли. Что это за издание? Да. Расскажите. Мы 27 января, это общество еврейской культуры, как, так сказать, основная движущая сила нашей общины, подготовила и издало книгу «Праведники народов мира, праведники Украины, спасители Николаевская область». Эта книга подготовлена к изданию тремя нашими учеными-краеведами. Это Людмила Ташлай, это Сугацкая Наталья и Владимир Щукин. И в ней собраны сведения о 63 праведниках мира. То есть праведники народов мира – это те люди, которые, в общем-то, жертвуя, по сути, своей жизнью, жизнью своей семьи, спасали детей, семьи еврейские. И, конечно, их было больше. Я не могу сказать, что их было намного больше, потому что, конечно, многие боялись, часть была… Многие… Да, были и те, которые предавали, выдавали, были равнодушны, наверное, основная часть была равнодушна, были и те, которые участвовали в расстрелах, но лицо народа, конечно же, представляет собой именно эти люди, эта совесть народа, эта душа народа, которые спасители. И, конечно, их было больше, чем 63 человека, но многие боялись говорить после войны, просто было опасно об этом говорить. Поэтому взялись за эту тему именно на территории Советского Союза, потому что в остальных странах западных это все с самого начала фиксировалось и сообщалось об этом. И в Иерусалиме, и в Яд Вашеме там целый уже парк высаженный в память о каждом из них, из этих праведников. У нас на тот момент, конечно же, многие ушли из жизни, и праведники, и спасенные. Поэтому пока то, что мы обнаружили, это общество еврейской культуры издало эту книгу. Я думаю, что она поучительна, и она, наверное, показывает душу человека, она показывает людей, которые способны были действительно на подвиг. Пане Михайло, на жаль, наш час вичерпано, тема ґрунтовна, об'ємна, але ми вимушені з вами прощатися. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за розповідь і на все добре вам. Спасибо. Миколаївські лікарі підбили підсумки діяльності медичних закладів за 2016 рік. На підсумковій колегії проаналізували ефективність нововведень, обговорили проблемні питання та визначились із стратегією розвитку на поточний рік. Попри всеукраїнську декомунізацію, відлуння Радянського Союзу можна почути і побачити майже у всіх державних закладах країни. На жаль, йдеться і про одну з найважливіших та вагомих галузей – медицину. Облік пацієнтів на папері, застаріле обладнання, консервативний підхід до медичного обслуговування, як у пацієнтів, так і у лікарів. Все це відзеркалюється на демографічних показниках. Демографічна ситуація, яка в останні роки залишається досить складною. І як негатив, хочу сказати, що зниження йде народженості, ми бачимо, да? І як позитив – зниження показника смертності, на який, скажімо, на перше, як зниження народженості, ми з вами мало як впливаємо, але своєю роботою медичних працівників на показник зниження показників смертності ми впливаємо особисто. В той же час, в 2016 році, поменшало випадків інсультів, інфарктів, новоутворень, злоякісних пухлин. Але зросла кількість серцево-судинних, туберкульозу та різних інфекційних захворювань. Також в минулому році з ініціативи Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича лікарні припинили співпрацювати з благодійними фондами. Це була допомога, скажімо так, позабюджетна допомога від людей, які іноді самостійно, іноді не самостійно, але робили внески. Але це і наша найбільша, скажімо так, найбільший ризик. Бо насправді, що люди завжди згадували, це побори нас. Цього року як лікарі, так і міська влада вирішили акцентувати увагу на комп'ютеризації медичних закладів та будівництві сімейних амбулаторій.
Звісно, в планах і закупівля необхідного обладнання та устаткування, покращення побутових умов в лікарнях тощо. Але, як вважають самі лікарі, створення єдиного електронного реєстру пацієнтів може суттєво вплинути на покращення надання послуг хворим. Якщо людина заходить до лікарні, ми повинні мати можливість знайти її в системі, подивитися, які в неї є проблеми, як де її картка знаходиться, де вона лікується. Можливо, навіть знайти можливість зателефонувати лікарю, який веде цю людину, щоб дізнатися, як там, що їй там потрібно. У США та інших країнах, в яких персональні комп'ютери стали доступнішими набагато раніше, ніж в Україні, електронний облік пацієнтів – це звичайна справа. Ми повинні з вами не чекати, поки з Києва зроблять там наше програмне забезпечення. Ми повинні просто робити свою справу, наповнювати цю базу даних інформацією, а потім, коли ми будемо мати це централізовано, ми зможемо просто скопіювати цю інформацію там і перенести її в централізовану базу даних. Тобто ми повинні з вами працювати над цим, бо це, знову ж таки повторюю, це полегшить роботу нам. Також цьогоріч заплановано розпочати будівництво одразу двох сімейних амбулаторій. Одну розташують в Широкій Бальці, а іншу – в Ракетному урочищі. Залишається сподіватися, що нові лікарняні заклади з'являться раніше, ніж закінчаться гроші на їх будівництво. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, крапки над «і». Підбили підсумки роботи і в прокуратурі Миколаївської області. Також визначились з пріоритетними напрямками діяльності в цьому році. Про резонансні кримінальні справи та хід їх розслідування прокурори розповіли журналістам під час підсумкової прес-конференції. 2016 рік був одним з нелегких, зазначають правоохоронці. Гучні кримінальні справи, побиття у Кривому озері, затримання екс-заступника губернатора Миколи Романчука, мажори на Соборній, низка жахливих дорожньо-транспортних пригод, де загинули люди. Головний прокурор Миколаївщини Тарас Дунас повідомив, область за підсумками минулого року посіла 8 місце з розкриття злочинів. Якщо на початок липня нас розкривався кожен п'ятий злочин, то станом на кінець року в нас фактично розкривається більше, ніж кожен третій. Тобто це, я вважаю, солідний прогрес в цьому напрямку. Відсоток розкриття з підозри складає більше 40%. Що є більше, ніж середній по державі. Чималого розголосу набув факт викриття мобільної переписки. Скандал стався на 5-й сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання у червні 2016 року. Там депутат від блоку Петра Порошенка Федір Барна візитував перед мультиком за голосування для опозиційного блоку. Як виявилося, з ним він узгодив своє особисте голосування і голосування всієї фракції БПП за надання гірничого відводу ТОВ «Південний кар'єр» для розробки родовище пісків Вознесенський-1. Є питання щодо повного пакету документів під час голосування, є питання щодо проведення засідання постійної комісії, оскільки фактично з нами встановлено, що таке засідання постійної комісії не проводилося. Значить, в зв'язку з цим прокуратурою області було звернуто з позовом про скасування рішення обласної ради, яким передбачено відведення землі під діяльність цього кар'єру. Пред'явлений позов до адміністративного суду окружного Миколаївської області про скасування гірничого дозволу. Відповідно, винесена ухвала про забезпечення позову, який заборонено голові обласної ради видавати документи на виконання цього рішення. Також силовики вже надали правову оцінку діям активістів дорожнього контролю. Відео суперечки з поліцейськими розмістили у соціальних мережах. Нині у прокуратурі вже є два провадження. Я вважаю, особисто моя точка зору, і слідчі, і спеціальні керівники будуть з цього сторони, я вважаю, що під час цього конфлікту діяла непрофесійно патрульна поліція раз, і повністю компрометуючи, я би сказав, такі хуліганські дії здійснив дорожній контроль. Тому це абсолютно не конструктивна якась взаємодія між такими двома поважними організаціями, тому ми будемо розслідувати і надамо оцінку відповідно до закону. Основна функція діяльності органів прокуратури є координація діяльності правоохоронців. Боротьба, протидія та запобігання корупції було, є та буде одним із пріоритетних завдань кожної сучасної держави. Не є виключенням і Україна, котра намагається широко крокувати в європейському напрямку. Наталя Приходько, Руслан Іванов, спеціально для крапок над «і». З
Скандал навколо комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» та полігону твердих побутових відходів набирає обертів. Також в Миколаєві не стихають обговорення щодо ще не існуючого, але вже скандального сміттєпереробного заводу. «Миколаївкомунтранс» займається вивезенням сміття в місті і обслуговуванням полігону твердих відходів в Великій Коренисі вже багато років. Але після низки скандалів навколо підприємства міський голова Олександр Сянкевич розірвав трудовий договір з директором комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Юрієм Мостовим. Хочу відмітити, що я не підписував вам контракта, а вы себя ведете на предприятии, как, я не знаю, как руководитель, царь и бог, и вместо того, чтобы как-то находить общий язык с городским головой, вы занимаетесь какой-то непонятной для меня самостоятельной хозяйственной деятельностью, как будто это частное ваше предприятие. Я хотел бы сказать, что я хотел бы разорвать с вами контракт, хочу разорвать с вами контракт, как с человеком, который утратил доверие. Юрій Мостовий бачить ситуацію навколо підприємства зовсім з іншого ракурсу. На його думку, звинувачення стосовно незаконної діяльності полігону твердих відходів є необґрунтованими. Того, є мостовий, нету підприємства, робота, і буде робота. Буде ли тут новий руководитель, або як-то по-другому, я не знаю. В будь-якому випадку ми свою позицію відстоюємо. То що ж воно таке, полігон твердих побутових відходів? Звалище? Чи неабиякий майданчик для прибуткового бізнесу? Чому вже багато років поспіль розмови на тему будівництва сміттєпереробного заводу залишаються лише розмовами? І хто ж такий жадібний до нібито звичайного сміття? Это люди, которые, собственно говоря, находясь на этом полигоне, вручную, в совершенно жутких условиях, разбирают тот мусор, который мы выбрасываем, да, и уже, в общем-то говоря, выбирают из него что-то ценное. Как они определяют, что ценное, и кто у них это покупает? Вот этот вопрос, наверное, сегодня стал одним из вопросов, которые привели к этому скандалу. Тобто своєрідний сміттєпереробний процес в Миколаєві йде і триває вже не перший рік. Майже кожен кандидат на посаду миколаївського міського голови в своїй передвиборчій програмі обіцяв, що сміттєпереробний завод у нас буде. Але поки що його ніхто не бачив. Тож який план дій вбачають, наприклад, представники депутатського корпусу? Очень важно сегодня продолжать эту работу, делать все для того, чтобы наконец-то вот эти вот мечты и чаяния о строительстве перерабатывающего либо завода, который утилизирует твердые бытовые отходы, стало хоть в каком-то первом приближении реальностью. Это сложно. Было уже до 150 инвесторов, по крайней мере, лет за 15. Однако все это были какие-то посредники. Я бы сказал, в простонародье, жулики, которые как бы не могли реализовать этот проект. То чому ж за стільки років намагань створити вкрай необхідне підприємство, всі спроби сходять на нівець? Это проект прибыльный. И нацелен он на прибыль. Тот факт, что он позволяет городу эффективно управлять своими отходами, не накапливать их годами, десятилетиями на различного рода полигонах, и потом иметь сложность с этими полигонами, потому что это и экологическая проблема, это и высокий уровень пожароопасности, то, что мы видели во Львове, это вторично. Первично это прежде всего бизнес. Хороший, выгодный бизнес. Вигідний бізнес – це великі гроші. Великі гроші – це конфлікт інтересів. А конфлікт інтересів в даному випадку – це миколаївці без сміттєпереробного заводу. Полігону твердих відходів спеціалісти дають ще максимум 10 років функціонування. А городянам залишається лише спостерігати за тим, що з'явиться раніше – такий необхідний завод або сміттєвий колапс. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, крапки над «і». Фонд розвитку Миколаєва на базі кризового медіа-центру організував круглий стіл із представниками громадських об'єднань. Регіони обговорювали моніторингові звіти та можливості місцевих громад контролювати місцеві бюджетні кошти. Зустріч відбулася в рамках проєкту «Ефективність і прозорість місцевих бюджетів під контроль громад». Реалізується за підтримки Вашингтонського національного фонду підтримки демократії. В медіа-центрі вже була подобна прес-конференція спортсменів, і це город Миколаїв, і по моніторингу земельних питань, де було подробно освещено. Учасники з Миколаєва, Вознесенська, Первомайська, сіл Добре Баштанського та Покровка Очаківського районів давали відповіді на основі власних проєктів з моніторингу ефективного та прозорого використання бюджетних коштів. Якщо говорити о місті Первомайське, то
Здесь присутствует Наталья Саблина, депутат Горсовета, благодійний фонд «Сорока», моніторили бюджетний процес на примірі освіти. Одна з організацій-учасників, Кінбурська громада, вже через суд намагається довести своє право на отримання публічної інформації від Покровської сільради. Останні правдами і неправдами відмовляються надавати відомості у вигляді документів. Якщо говорить о спортсменах, ну так можу сказати, то жесткий мониторинг выявил следующее, что главные спортсмены у нас, это оказывается бухгалтеры и директоры предприятий. Очень много, скажем так, было непонятных ситуаций с финансированием оборудования спортивного, когда родители платили, то есть дважды платили. Серед питань директор фонду розвитку та координатор партнерства за прозорі місцеві бюджети представив результати двох щорічних моніторингів – індекс прозорості місцевого бюджету та участь самих громадян в бюджетному процесі. В програмі брала участь 31 громада з 16 регіонів України. По даним моніторингу всеукраїнського, Вознесенська є лідером по відкритості і прозорості. За діями цієї міської влади веде громадський контроль Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії. Перший проект, який зробила наша громадська організація, це був проект по моніторингу використання коштів міської ради. Друге питання, яке було під нашим моніторингом, це сплата, подвійна оплата державної установи, фінансування з двох бюджетів. Як зрозуміти, що твої гроші йдуть на користь іншим, Тетяна Зелінська розповіла на прикладі роботи місцевого комунального підприємства. Є комунальні підприємства, працюють цілий рік, заробляють, надають послуги, заробляють якусь собі прибуток, а в кінці року чи всередині виявляється, що вони, керівник отримує премію до 50%, а потім в кінці року виясняється, що вони зробили з боргами. Борг в 1 300 000 гривень міський голова Вознесенська прийняв рішення сплатити за рахунок місцевого бюджету. А як казала Маргарет Тетчер, що в жодному місцевому бюджеті немає коштів місцевого бюджету, є кошти платників податків, тобто наші з вами кошти. Актуальну інформацію та поради громадянам, аби бути гарними господарями в своєму місті, можна дізнатися з інтернет-ресурсу громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. Ганна Бадіна, Юрій Руденко для щотижневика.net.ua. Вернісаж поетичного настрою з назвою «Капітан своєї долі» відбувся в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Захід присвятили 75-річчю поета-барда В'ячеслава Качуріна. В рамках літературного циклу «Краяни-ювіляри» бібліотеці для юнацтва студенти Миколаївської філії будівельного коледжу Київського національного університету будівництва і архітектури зустрілися з поетом В'ячеславом Качуріним. Встреча с Вячеславом Качуриным – это всегда очень интересно. Это те мероприятия, которые фонтанируют поэзией, юмором. И, в общем-то, он настолько умеет общаться с молодежной аудиторией, что естественно. Мне приятно будет встретиться с молодыми людьми, которые интересуются поэзией, и приятно будет их познакомить со своим творчеством. Поет поділився своєю історією, як він став письменником і що спонукає його писати. Я пам'ятаю чітко, коли я почав писати стихи в 4 класі. Я був влюблений в дівчинку, яка сиділа спереди мене. Я її дергав за коси, толкав в спину. Нуль внимання. Как только думать, да, я напишу, вот какие у нее глаза красивые, какие волосы такие пышные. Написал, и сразу она обратила на меня внимание. И с тех пор пошло, как влюбляюсь, так стихотворение. Как. На зустріч прийшли друзі і колеги поета, які доповнювали його історії та розповідали молоді про веселі цікавинки і життя В'ячеслава Тимофійовича. Нам очень приятно организовывать такие мероприятия для молодежи, в результате которой молодежь более ближе знакомится. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие мы получим море удовольствия, молодежь тоже. Деякі студенти вже знайомі з його творчістю. Для інших – це нове відкриття у літературному світі. Це один з провідних наших письменників, один з провідних наших поетів. «Закон бытия». Пожалуй, мені кажется, це стихотворення зараз очень близко вообще к ситуации в Украине, потому что со всем этим АТО, с этой, возможно, войной, возможно, не войной, то есть это стихотворение, мне кажется, сейчас играет большую роль в жизни каждого украинца.
Тема рідного міста Миколаєва звучить в багатьох віршах поета. «Дорога домой» на берегу Лімана, «Новий квартал» Журавлі. Також В'ячеслав Тимофійович одержав літературну премію імені Миколи Ушакова та є лауреатом обласної премії імені Миколи Аркаса. Він очолював письменницьку організацію протягом 10 років в нашому Миколаєві. Коли я вступала до Національної спілки письменників України, саме він був на чолі нашої письменницької організації. На зустрічі поет-бард розповідав студентам про життя, овіяне легендами морів та океанів, читав вірші, виконував власні пісні, акомпонуючи собі на гітарі. Мені цікаво послухати о житті цього чоловіка, о тому, що він прожив, де був. Достатньо цікаво. Мені подобається, він з юмором. Такой понимающий, такой же, как и мы. Шерушаля фар, щебечут ласточки ветра, и сердце бьется по утрам. Это сердце-то бьется. Шерушаля фар. В'ячеслав Тимофійович – автор 20 поетичних збірок, написав понад 100 пісень. А доповненням заходу стала книжкова виставка «Головний причал» В'ячеслава Качуріна. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, крапки над «і». І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!